Дрони вже не раз називали геймчейнджерами або тими засобами, які можуть змінити правила гри на фронті у війні з росіянами. Отож, FPV майструють зараз навіть школярі, а президент на підсумковій прес-конференції минулого року озвучив амбітну обіцянку виготовити 1 мільйон дронів у 2024 році. У той час окупанти, ймовірно, вже застосовують безпілотники з можливістю автозахоплення цілі та машинним зором, так званим. І це може стати новим викликом для наших потужностей. Глибше на цю тему ми будемо говорити далі з нашим наступним гостем. І до нас доєднується Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії Military Tech та авіаексперт. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора! Раді бачити! Героям слава! Вітаю! Отож, амбітна ціль, так, про 1 мільйон дронів у 2024 році. Оцінювати таку кількість дуже складно, тому що використання в них різне. Мало чи це багато, чи це інше питання. А от що нам потрібно для того, аби по-справжньому масово чи масовано виробляти БПЛА різного типу? Ну, тут насправді, перш за все, треба уніфікувати та розділити призначення по типах БПЛА. Це дозволить спростити експлуатацію безпосередньо у військах, тому що, наприклад, коли дрони отримують безпосередньо військові, вони дещо доробляють під зручне для себе керування, там інші налаштування робляться. За рахунок створення певних стандартів ми спростимо безпосередньо втрати часу на переоснащення. Далі, щодо експлуатації, щодо збільшення і масовості виробництва, то тут, перш за все, треба, щоб держава активніше включалась у ці питання і створювала певні умови для введення, для створення таких бізнес-площадок. Є також ініціатива до українців виробляти такі дрони і вдома, звісно, простішого зразка. У мене в друзях як мінімум з десяток таких людей, які, якщо не налаштовують виробництво десь у себе в гаражі, то принаймні хочуть навчитися такі дрони складати. І читаємо новини про те, що це роблять школярі. А наскільки дійсно цей процес доступний пересічному українцеві, тому що є багато аспектів. Це і доступ до складових, до комплектуючих, і технічні навички, освіта і вміння. Ну, знов-таки, якщо ми кажемо про систему, те, що казала Міністерство цифрової трансформації, то це можна буде отримати безпосередньо і навчання, і отримати безпосередньо набір, з якого буде збиратися дрон. Тут слід зазначити, якщо у вас в дитинстві був конструктор Лего, то тут не буде вам складно зібрати з комплектуючих, і вам, мабуть, навіть не потрібно буде паяльника, достатньо буде набору ключів, тому що насправді можна уніфікувати комплектуючі і зробити це як конструктор. Тому насправді я не бачу якихось складних тут труднощів, і це доволі дуже легко. І я думаю, що кожному пересічному українцю вечором за філіжанкою кави зібрати дрон, який наблизить нас до перемоги, це буде на кшталт особистої зобов'язання. Ну, домашні дрони – це порівняно легкі системи, так? Ну, це не применшує їхньої ваги зараз на лінії фронту. Ці легкі системи можуть ефективно знищувати і склади, і техніку окупантів та і самих окупантів, як то кажуть хлопці, підсмажувати. А от щодо серйозніших систем, якщо до цього переходити, до розробок, бо кажуть аналітики про те, що на фронті починають з'являтися і ведуться активні розробки у росіян, наших ворогів, дронів із елементами штучного інтелекту, дронів, які можуть самі розпізнавати ціль, зокрема, і іранці вже нібито виготовили новий вид шахеда, який буде захоплювати, автоматично супроводжувати цілі у складі західних РСЗВ. Ну, дуже сильно дошкуляють вони росіянам, що вони в іранців замовили такий варіант продукту. Як взагалі працює оця інтеграція штучного інтелекту в дрони? І чи не відстає ми, бува, вже від ворога? Бо ж FPV-дрони, вороги то в нас позичили ідею в результаті. Ну, тут слід зазначити, що до штучного інтелекту вони теж у нас це позичили. Але насправді, знов-таки, давайте повернемось до того, що це створює певну збільшення вартості цих засобів. Якщо ми кажемо про звичайних FPV-дронів, які за рахунок, наприклад, 2 дронів, які коштують в середньому один дрон там $500, да, плюс бойова частина, знищується цілий танк,
То якщо ми кажемо безпосередньо про дрони, які будуть мати штучний інтелект і можуть працювати, наприклад, більш автономно, то це вже ціни починаються від 10 і далі тисяч доларів. Я не впевнений, що, наприклад, буде таке активне застосування таких засобів, незважаючи на те, що активно просувається меседж, що це буде використовуватися автоматичне пілотування і не обов'язково бути навченим пілотом. Тут насправді треба до цього уважніше придивитися і все ж таки зрозуміти, що більшість комплектуючих, які би могли би так суттєво якісно виконати задачу, будуть дуже дорогостоячі, і більше того, вони будуть, скоріш за все, іноземної комплектації, на кшталт там Сполучені Штати, європейські якісь компоненти, точно не китайські. Але зрештою, як показує досвід, ніщо не заважає росіянам ці санкції обходити, залучати треті країни, тому що левова частка деталей, з яких зліплені різної вартості безпілотники, вони все ж таки іноземного походження, а з російських це хіба, не знаю, корпус? Насправді так. Давайте почнемо з того, що у Росії є такі товариші на кшталт Ірану, які вже більшість свого часу живуть під санкціями і вміють їх вдало обходити. Далі, тут треба знов-таки посилювати безпосередню боротьбу проти обходу санкцій з боку наших служб і компаній, які займаються протидією цьому. Також саме треба створювати певні умови для закордонних компаній, які більш уважніше ставилися до продажу своїх комплектуючих. Тобто це вже, мабуть, робота дипломатичного корпусу і певних органів, які в цьому напрямку працюють. Це дійсно комплексне питання. Ми ж можемо вдосконалювати системи, як усе, що летить у наш бік, садити, не тільки збивати, але й садити. Останні обстріли показують нам збільшення частки використання саме засобів радіоелектронної боротьби, тому що навіть Нацполіція публікувала фото десь серед звітів про додетонувати те, що не вибухнуло само, абсолютно цілісінькі фактично шахеди, які таки не здетонували. Ми тепер дійсно використовуємо РЕП паралельно із традиційними засобами протиповітряної, протиракетної оборони. Що це дозволяє нам робити? Давайте, по-перше, зазначимо, що насправді Україна за ці 2 роки побудувала насправді потужнішу протиповітряну оборону, яка ешелонована, в якої в неї імплементовані системи радіоелектронної боротьби, які допомагають нам суттєво зменшувати точність ракет. Для прикладу, із всіх наявних систем, які працюють на ракеті, для наведення на ціль, наш український РЕП пригнічує їх всі. Тому насправді тут треба казати про масштабування безпосередньо цих засобів. І якщо ми кажемо, наприклад, про систему Покрова, яка імплементована до систем протиповітряної оборони, то це системний комплексний підхід з різних засобів радіоелектронної боротьби. Тому ми бачимо, що деякі ракети не збиваються, тому що вони просто зникають, самознищуються або десь падають в безпечному місці. Цілі. Так, або так само і як ми бачимо шахеди, які вціліли, повністю приземляються. Тому насправді тут слід ще зазначити, що це суттєво перша система у світі запропонована Україною для таких рішень в такому активному масовому кількості. Що би хотілося навчитися ці ракети розвертати рівно в ті місця, звідки вони прилетіли, так? Чого би падали вже на Україну безцільно. Вибухати ракетам – це їхня природа, але вибухати їм потрібно у своїх господарів в руках, так би мовити. Я думаю, що наші розробники ще й до такого дійдуть, аби перепрограмовувати літаючі російські ракети зразу в повітрі. Але питання наступного характеру. РЕП, він дозволяє глушити певні варіанти цілей, так, саджати їх або приземляти, але чим більш автономною стає робота цих цілей, тим важче це РЕБові зробити, наскільки я розумію. І тоді ціль треба виявити і фізично знищити. А що потрібно для виявлення цілі? Знов-таки, ми кажемо про систему радіолокаційні системи, які виявляють безпосередньо у повітряному просторі цілі. І якщо ми кажемо про стандартне те, що наразі маємо, то це здебільшого системи, які виявляють на висоті від 500 метрів і вище. Тут треба зазначити, що нам треба розбудовувати безпосередньо
низьковисотне радіолокаційне поле, яке дозволить нам знищувати безпосередньо такі системи, такі дрони, як «Шахед», так само, як і низьколетаючі ракети. Тому що ми знаємо, наприклад, ті ж саме Х-101, Х-555 і 55 можуть летіти низько, створюючи, повторюючи рельєф повністю. Тому в цьому напрямку вже є певні напрацювання, і зараз десь, наприклад, ближчим часом, я думаю, ми запропонуємо Україні безпосередньо радіолокаційні станції, які будуть виявляти такі засоби, і більше того, будуть, окрім того, що виявляти, підсвічувати і знищувати. Ну, питання не зовсім про дрони, швидше про авіацію, ну і про падіння Іл-76. Не будемо ми заглиблюватися відповідно в деталі, які відомі розвідці, чи будуть відомі розвідці про те, були там українські полонені чи ні, і як там це все відбувалося. Але до вас питання як до експерта з авіації. Ви ж бачили відео, бачили частини цього літака. Як ви вважаєте, це авіатроща більше пов'язана, власне, із якимись проблемами літака, який йшов на посадку, чи йому, так би мовити, заважали якісь певні зовнішні фактори? Ну, знов-таки, тут слід згадати декілька авіатрощ, які в сучасності ми можемо дуже гарно пам'ятати. Це безпосередньо авіатроща MH17, це збиття українського Боїнга в Ірані, в Тегерані. Тому я би, на мою думку, тут більше схоже на те, що літак безпосередньо мав якісь проблеми з двигуном або навіть можливо ураження двигуна. Тому що безпосередньо ми бачимо звалювання літака з лівим креном, і безпосередньо вже над землею він почав розвалюватися за рахунок того навантаження безпосередньо на планер. Тому насправді, знову-таки, я би хотів зазначити, що це ми маємо відео зі сторони Російської Федерації. Тобто, якихось чітких даних, на кшталт даних з скриньки, чорної скрині, або даних з радарів щодо, наприклад, переміщення літака, тому що транспондер не був включений у даного літака. Немає. Тому всі ці оцінки поверхневі, і здебільшого з рахуванням того, що надає Росія, ми розуміємо, що це цілеспрямована спроба підсвітити потрібні для Росії меседжі. Тому що з 2014 року Росія активно використовує як українців, так і військовополонених українців для вирішення своїх геополітичних цілей. Ну, на жаль, так воно є. Вони нічим не гребують для того, аби в якомусь світлі себе показати. Навіть коли збили радіолокаційний літак А-50 над Азовським морем, вони були згідні навіть сказати про те, що збили вони його самі своїм дружнім вогнем і заспокоювали своїх пілотів. Ви не бійтеся, літайте. Це ми самі собі літак збили. Ну, на місці пілотів російських мене би це збентежило ще більше, тому що тут від ворогів очікують, що тебе збивати будуть, то чи й свої тебе збивають. Ну, але тим не менше, зараз от буквально цим тижнем ми святкуємо 50-ту річницю, нічого іншого, як початку експлуатації літаків F-16. Так, у 1974 році, вперше в січні місяці, цей літак піднявся у повітря як вже бойовий літак. Ну і питання наступне. 50 років літаку. А що йому дозволяє бути на вістрі атаки, так би мовити? Так, літак, який хоче замовляти Туреччина, яка вже замовляє із Сполучених Штатів. Той самий F-16, якому 50 років. Той, який хочемо отримати ми і отримуємо швидше за все. Ну і той, який дуже сильно нервує наших ворогів росіян з їхніми там цими, так би мовити, винищувачами, не знаю, 4++ покоління, все рівно F-16 не дає їм спокійно спати, що дозволяє йому залишатися таким центральним літаком. Ну, тут слід зазначити, що, по-перше, F-16, коли створювався, він вже створювався на багато кроків вперед. Для прикладу, дуже гарний приклад, можна порівнювати, наприклад, створення літака F-22, який наразі не випускається, тому що він забагато вперед вийшов у майбутнє. Тобто це зараз у нього немає протидії у цього літака, тому його експлуатувати немає сенсу. Він задорогий, він має великі технології. Так само можна казати і про F-16, що насправді на той час він був надсучасний. І наразі те, що ми бачимо, це оновлення або деяка модернізація, яка дозволяє йому бути так само активно використовувати свої задачі, виконувати і бути знов-таки сучасним в порівнянні в тому, що, наприклад, має Росія. Тут слід зазначити, що насправді Росія або Радянський Союз створювали літаки на відповідь Сполученим Штатам. Тобто нас доганяючи постійно.
Да, вони Росія. Ми давайте згадаємо, більшість літаків, які мав Радянський Союз, це була копія американських винищувачів, американських стратегічних бомбардувальників або транспортних літаків. От. Той самий цивільний літак Ту-134 – це Макдональд Дуглас. Тому я думаю, що тут... Або білий лебідь-бомбардувальник, який має схожі вітрозабірники від американського бомбардувальника. Ну, трошки недолугіші, вони такі, як пічка, квадратові в нього, як кажуть. Там вони більш оптічні, американців. Ну, знаєте, ми би з радістю обговорили про застосування уже F-16 в Україні і відсвяткували таку річницю салютування цих суден повітряних уже в нашому небі. І з ними вдалося б, мабуть, все-таки ефективніше давати відсіч росіянам. І я впевнена, що такий момент обов'язково іще настане. І тоді обов'язково знову покличемо вас до нашого ефіру. А поки ж говорили про дронові потужності українські і ворожі у цій частині головного за день із Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії Military Tech та авіаекспертом.